Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні я вас познайомлю трішки ближче з нет-топом міні-ПК від американського бренду Dell, який поєднав у собі невисоку ціну та можливості офісних комп'ютерів. Які у нього характеристики, на що він здатен та як якісно він виготовлений, я детально розповім вам у цьому огляді. Крім цього, цю модельку ви можете придбати за доволі таки привабливою ціною завдяки промокоду Огляд UA, який я залишаю в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, ось такий міні-ПК, обов'язково переходьте і ціна вас приємно здивує. Ну, ми погнали детальніше до нашого огляду. Як завжди, починаємо з комплектації. Приходить нет-топ. В такому вигляді комплект досить стандартний, як для такого типу комп'ютерів. Підставка, зарядний блок, він тут зовнішній, набір для монтажу та сам нет-топ. Часто бачу в коментарях, друзі, що ви пишете, а порадь, будь ласка, якесь круте ігрове крісло, щоб було комфортно грати в іграшки більше 8 годин і взагалі не втомлюватись. Без проблем. Cougar Armor S – дійсно привабливе ігрове крісло, яке я сміло можу радити. Крісло Cougar Armor S має досить приємний дизайн, навіяний спорткарами. Його форма обтікає тіло, завдяки чому неймовірно зручно себе відчуваєш. Каркас крісла повністю металевий. Це не лише сприятливо впливає на його довговічність, а й на хребет користувача. Так, крісло не буде деформуватися з часом, тому власник завжди буде сидіти правильно. До того ж, ніяких скрипів також не виникне. Обшивка тут ексклюзивно екошкіра, вона має ефект дихання та додатково прошита, аби уникнути пошкодження від постійного тертя. Щодо ваги, крісло витримує навантаження до 120 кг. Відповідно, створювалась модель для дорослих з ростом від 160 см. Виробник врахував багато своїх помилок, тому крісло Cougar Armor S вийшло крутим. Посилання на дане ігрове крісло ви знайдете в описі під цим відео. А от зовнішній вигляд мене цікавить більше. Нет-топ виконаний з високоякісного пластику. Товщина корпусу всього 4 см, при цьому висота 17 см. Я порівняв його розміри з книгою і важить міні-ПК трішки більше, ніж 1 кг. Він надзвичайно компактний, що дуже виручає в моменти, коли місця мало, або навпаки, техніки дуже багато, наприклад, як в офісах. Але навіть на цьому виробник не зупинився. Попереду розташувались USB 2.0 порти та комбінований аудіороз'єм 3,5 мм. Також тут є кнопка ввімкнення та індикатор. Відповідно, позаду DisplayPort для підключення сучасних моніторів, є DVI, якщо техніка не нова, 2 USB 2.0 та 2 USB 3.0. Далі стандарти RJ45 та роз'єм живлення. І звісно, як без нього отвір для замка Kensington. Незважаючи на невеликі розміри міні-ПК, усі порти, які потрібні, тут є, і я впевнений, їх буде достатньо для максимально зручного користування. Нет-топ отримав 4-ядерний процесор AMD GX415JA з частотою від 1,5 до 1,7 ГГц та відеокарту AMD Radeon HD8330i. На борту 6 ГБ оперативної пам'яті DDR3, а за постійну пам'ять відповідає SSD-накопичувач на 32 ГБ та жорсткий диск об'ємом 320 ГБ. Їх тести швидкості на ваших екранах. Ця модель має пасивне охолодження, тому абсолютно безшумно. Що знову ж таки, для когось це може бути значною перевагою. До речі, пил всередині не збирається, тому про постійні чистки користувач може забути. Щодо бенчмарків, то у PC Mark наш герой набирає 1069 балів. 3D Mark результат, звичайно, не топовий, але також дійсно гідний, враховуючи, що це вбудована графіка. 104 бали. Найголовніше, що вас цікавить, чи буде все це діло грітися під максимальним навантаженням. Перед вами тест AIDA64, де ви можете поглянути, як себе веде міні-ПК під час навантаження. Dell Wise 5000 вистачить з головою для нескладних офісних та домашніх задач. Наприклад, для роботи з принтером, з документами, серфінгом в інтернеті та навіть для простеньких ігор. Найголовніше, на мою думку, в цьому міні-ПК – це його ціна. Оскільки за аналоги вам доведеться викласти немаленьку суму, а на виході ви отримаєте практично те ж саме. Тому, в принципі, саме ця моделька Dell Wuso 5000 здається дуже привабливою, враховуючи його цінову категорію та параметри, які пропонується. Цей міні-ПК, як я вже вам раніше казав, ви можете придбати за привабливою знижкою. Усі промокоди та посилання на магазин знаходяться в описі під цим відео. Звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, натискати на дзвоник, на лайк під цим відео. Обов'язково підтримуйте канал, оскільки незабаром буде ще багато крутих відео та розіграшів. І я впевнений, вам точно буде цікаво. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.